Дізнаєтесь у нашому випуску. Я Катерина Сривкова. Доброго ранку. В Івано-Франківську облаштують перший в Україні мобільний госпіталь для хворих на ковід. Літак із майном для тимчасового шпиталю має вилетіти зі столиці сьогодні. За минулу добу кількість хворих на коронавірус у регіоні збільшилася майже на 30%, а за місяць – вчетверо. У тамтешніх лікарнях дефіцит місць і кисню. В область прибув головний санітарний лікар, тож як лікуватимуть прикарпатців, розкажуть мої колеги. Хворих на ковід на Прикарпатті щодня більше. Із 26 ковідних лікарень області 10 уже повністю заповнені. Урешті цифри теж стрімко наближаються до критичної позначки. Не вистачає не тільки ліжок, а подекуди вже й кисню. Хворих кладуть просто в коридорах. Заклади охорони здоров'я наші працюють практично на повну навантаженість, або якщо так просто говорити, вони працюють вже в критичних ситуаціях на повному режимі. На Прикарпаття терміново прибув головний санітарний лікар України Віктор Ляшко. Проїхався лікарнями. Каже, ситуація критична. До кінця тижня в області мають облаштувати додатково 600 ліжок, а вільні лікарні терміново перепрофілюють на ковідні. Вони готові додатково розширити і надати контракти і оплачувати медичну допомогу тим лікарням. Також ми готові і приймемо рішення про розгортання додаткового тимчасового госпіталю, який був створений у 2020 році на базі Державної служби з надзвичайних ситуацій. Мобільний госпіталь розгортатимуть на території Богородчанської райлікарні за 20 кілометрів від Франківська. Тим часом швидкі вже почали возити хворих навіть в інші області. Сотню пацієнтів зголосилися прийняти лікарні Львова. Не вистачає медиків. А медиками ми вже будемо старатися на місці якось або просити Міністерство охорони здоров'я, тому що для того, щоб можливо перерозподілили медиків з інших областей. Аби стримати швидке поширення епідемії, в області з понеділка запровадили жорсткий карантин. Будемо вносити жорсткі обмеження стосовно закладів харчування і їхнього функціонування. Щодо стосовно закладів розважальних, таких як нічні клуби, де скупчення людей, де люди реально ігнорують ситуацію з ковідом, будемо так вносити питання про закривання цих закладів. Закриють також кінотеатри і театри. Під заборону потрапили і всі масові заходи. Щоправда, дитсадки та початкова школа працюватимуть, як і спортклуби. Жителі області до нових обмежень ставляться з розумінням. Це треба було взагалі на весь січень зробити. Ми танцювали, співали, тепер що? Все забито і нема де класти людей. Тому що лікарні переповнені. Люди хочуть жити, і що зробимо? Всі через це переходять, і ми мусимо через це перейти. Суворі обмеження діятимуть поки що тільки тиждень. Якщо ситуація не покращиться, карантин можуть продовжити і навіть обмежити в'їзд-виїзд у область. Андрій Кравець, Жанна Дудчак, Зіновій Автанасп, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. Про рекордну кількість госпіталізацій звітують і на Буковині. Як повідомив голова Чернівецької ОДА Сергій Осачук, щодня в Чернівецькій області до лікарень потрапляють по 100 хворих на ковід. І це вперше за рік, доки триває пандемія. Якщо раніше це була завантаженість 50%, але від загальної кількості ліжок 900, то тепер ми маємо понад 50% від загальної кількості 1700 ліжок, які ми виділили для лікування коронавірусної хвороби. Україна повернеться до адаптивного карантину. Кольорові зони почнуть діяти з 24 лютого. Обмеження триватимуть щонайменше до кінця квітня. Таке рішення ухвалили напередодні на засіданні уряду. Як і раніше, буде 4 рівні – зелений, жовтий, помаранчевий та червоний. Жовтий рівень буде базовим для усієї країни, тобто діятимуть ті самі обмеження, що і тепер. На от помаранчевий та червоний рівень по регіоні вводитимуть, якщо буде збільшуватись кількість нових хворих та госпіталізованих. Зараз вся логіка підкорена одному – це не допустити колапсу медичної системи. На помаранчевому рівні місцеві органи самоврядування можуть вводити додаткові обмежувальні заходи. Червоний рівень свідчиме про повернення до тих обмежень, які ми вводили під час локдауну. Сьогодні 7-ї роковини трагічних подій Революції Гідності. Саме 18 лютого 2014 року почалося найкривавіше протистояння між активістами Майдану та силовиками. Зранку протестувальники пішли до Верховної Ради, вимагали обмежити повноваження президента Януковича. Перші сутички розпочалися на Шовковичній та Кріпосному провулку. Вже ввечері силовики прорвали барикади та витіснили протестувальників із урядового кварталу вглиб Майдану.
Почався штурм, під час якого спалахнув будинок профспілок. На той момент там був госпіталь. 18 лютого загинули 20 активістів Євромайдану. Без ворожих обстрілів минула доба на сході країни. У штабі ООС кажуть, українські оборонці контролюють ситуацію. З армійцями поспілкувався наш кореспондент Руслан Сміщук. Передові позиції в районі Авдіївки періодично під ворожими обстрілами. Але вони звичні для наших вояків, як і час від часу транспортна активність бойовиків. Буває, колони були, чули колону, проїжджали. Цього хлопця звуть Олександр, хоча йому всього 22, він уже справжній ветеран. Тож хлопець, як то кажуть, уже встиг добряче нюхнути пороху. Серйозний та небагатослівний. У мене старший брат служив тут. І якось з дитинства хотів піти в армію. І як сповнилось 18 років, одразу вже пішов до брата. Разом служили з ним. Треба ж комусь захищати нашу країну. Як не нам, то кому більше. Захищаємо. Які б не були умови, стоїмо. У мене більше друзів пішли теж. От з ким я разом вчився, більшість пішли теж. Тільки в різні бригади. Це вже фронт на Мар'їнському напрямку. Зараз це досить напружена ділянка. Через обстріли бойовиків, на жаль, нерідко бувають і втрати, і поранення. Роблять обстріли, простріли на сусідніх ділянках. Сусідні ділянки обстрілюються. Чи є якась система? Та ні, системи немає. Коли захотіли, тоді відкрили вогонь. Значна частина вояків – це досвідчені чоловіки, справжній бойовий кулак. На фронті, може, і з інтервалами, але з 14-го року для них побратими вже друга родина, а передова – невід'ємна складова життя, де вони і воюють, і відзначають головні свята, як, наприклад, тут. Граніт, вітаю з прошедшими іменинами. Спасибо. Від Штоляра, від Муравія, від Кузьміча ракети, від Тора. Всього найкращого, щоб слідуючі іменини ви празнували в кругу сім'ї. Як говориться, всього найкращого. Щастя і здоров'я. В свою чергу я хочу виразити теж подяку таким людям, що, ви знаєте, не перевели ще козаки на нашій землі. І що мені честь служити із такими людьми. Якщо ж говорити про ситуацію загалом, то після певного напруження зараз на фронті стало дещо спокійніше. З Донеччини Руслан Смещук, Сергій Дубінін та Ігор Щепет. Новини телеканал Інтер. Європейський суд із прав людини вимагає від Росії негайно звільнити Олексія Навального. Уперше міжнародна установа зобов'язала державу випустити затриманого за скаргою про політичні переслідування ще до розгляду позову по суті. Досі таку вимогу застосовували лише у справах, де ув'язнення загрожувало життю підозрюваних. У Москві ж це назвали грубим втручанням у судову систему. Нагадаю, Олексію Навальному змінили умовне покарання у справі про шахрайство на реальний термін. У колонії політик має відбути 2 роки і 8 місяців. У США і далі лютує арктичний циклон. Найбільше від негоди потерпають у 4 штатах – Техасі, Міссісіпі, Вірджинії та Північній Кароліні. Зокрема, у Техасі вже 3-й день поспіль. Без електрики залишаються понад 2,5 мільйони домогосподарств. За час негоди вже загинули понад 20 людей. Експерти оцінили збитки від арктичного циклону у майже 3,5 мільярди доларів. В Атлантик-Сіті знесли вежу Трампа. 29-поверхівку висадили у повітря потужним вибухом. У висотці містилося казино, яке збанкрутувало 7 років тому. Без догляду будівля почала руйнуватися, і влада міста вирішила її демонтувати. Гральний дім і готель «Трамп-Плаза» побудував 45-й президент Сполучених Штатів та 2009-го віддав через борги. Однак назва комплексу залишилася. До 50 років за ґратами загрожує королеві краси з Мексики. 25-річну Лауру Ромеро звинувачують у викраданні людей. За словами поліції, дівчина належала до кримінального угруповання із 8 осіб. Їх усіх заарештували, і вони чекають на суд. Свій титул міс штату Оахака Ромеро здобула 2018-го, а торік стала королевою кави за підсумками латиноамериканського змагання. Дівчина заявляла, що виступає проти насильства, зокрема, щодо жінок.
У Лондоні на аукціон виставили пейзаж Вінстона Черчилля, подарований Франкліну Рузвельту. Британський прем'єр написав вежу мечеті Кутубія після конференції у Касабланці 1943 року, на якій були присутні обидва лідери. Нині робота перебуває у родинній колекції голівудської акторки Анджеліни Джолі. В аукціонному домі сподіваються вторгувати за картину від 2 до 3,5 мільйонів доларів. Є кілька чинників, які роблять цю картину такою важливою. По-перше, упродовж Другої світової Черчилль не писав нічого, крім неї. Конференція у Касабланці була дуже важливою для Британії і США. І цей подарунок означає не лише особисту дружбу політиків, а й особливі відносини між країнами. Другий чинник полягає у тому, що Черчилль вважав свої північноафриканські пейзажі значно кращими за решту його полотен. Поки що це все. Більше новин у випуску о 8:00. Приємного вам початку нового дня.